вистава Мазепа. Це костюмована вистава, це там і, розумієте, накидка така з воротником серйозним, тому що це робилося під справжній костюм Івана Мазепу. Там і шапка, і кітіль такий, там, ну, серйозно дуже, там і шаровари, і спідня така. От, якщо взяти, наприклад, акомпаніатор, то це практично серйозний, дуже такий дорогий фраковий костюм, фрак, там сорочка відповідна, там лакові такі туфлі, бо це доля французького шансона, зірки, і тому воно все відповідно, там і костюми такі. Якщо це слідуюча вистава, там, наприклад, поетикат, то це взагалі там 15 століття плилася спеціальна така щітка, як поета, паяця,